Френд! Привіт, друже! Тема сьогоднішнього уроку – сімейне дерево. Ми будемо говорити про членів нашої родини та про членів родини нашого друга. Повторимо назви членів родини англійською мовою. А почнемо ми з маленького віршика, який я спеціально для тебе написала, аби повторити членів родини англійською мовою. Віршик у нас співпадає з темою нашого уроку – Family Tree. Family Tree перекладається як сімейне дерево. Тобто це декілька поколінь наших родичів. І також зв'язки між нами, хто ми є кому. Почали. Grandma, grandpa, dad, and mommy, brother, sister, uncle, auntie, daughters, sons, cousins, and me. This is my family tree. Let's repeat our relatives. Давай повторимо членів нашої сім'ї. Grandpa – дідусь. Grandma – бабуся. Dad – ласкаво для father – тато. Mommy – Mother – мама. Мамі теж це ласкаве звернення до нашої матусі. Brother – брат. Sister – сестра. Uncle – дядько. Auntie – тітка. Aunt – aunt – це теж тітка. Анті – це ласкаве звернення до нашої тітки. Доте – дочка. Сан – син. Казін – двоюрідний. Мі – я. А давайте тепер ще раз прочитаємо наш віршик та запам'ятаємо членів нашої сім'ї. Family tree – сімейне дерево. Grandpa and grandma, dad and mommy, brother and sister, uncle and auntie, daughters and sons, cousins and me. This is my family tree. А тепер працюємо у нашому підручнику. Exercise 1, page 33. Поглянь на це сімейне дерево. Яка ж красива та гарна родина. Слухай та слідкуй у підручнику. Скрипт до аудіо у нас є в кінці нашого підручника. Спробуємо зараз прослухати. Ми будемо слухати, я буду зупиняти і перекладати той текст, який ти чуєш. Потім ти прослухаєш ще раз цей аудіозапис, а потім ще. Чим більше ти слухаєш, тим більше ти можеш розібрати вже прослухане і почути. Почали! Page 33. Lesson 2. Task 1. Listen and point. Father and mother are parents. Father and mother are parents. Kate's mother and Kate's father. Parents. Parents перекладається як батьки. Це слово у нас буде у матеріалах до заняття. Отже, Kate's mother – мати Kate, та Kate's father – тато. Kate – це батьки. Ось вони. Так, слухаємо далі. Grandfather and grandmother are grandparents.
grandfather або grandpa, ласкаво, так, для дідуся, grandmother або grandpa, grandma, бабуся, ласкаво, для grandmother, це прабатьки вважаються, grandparents. Так, тобто grandparents перекладається українською мовою двома словами, бабуся і дідусь. У нас немає в нашій мові аналога одним словом. Kate's grandparents have got two daughters. Kate's mother and her sister Polly. Отже, у дідуся та бабусі Кейт, ось наша дівчинка Кейт, її дідусь і бабуся, they have got, у них дві доньки. Так? Це Kate's mother, це мама Кейт та її сестра Полі. Так, отже, Aunt Polly і Kate's mother, вони рідні сестри. Polly is Kate's aunt. Так, Polly є тіткою для Kate. She is Bill and Tom's aunt too. Вона також є тіткою для Біла і Тома. Тому що Кейт, Біл і Том – це рідні брати і сестри. Так, вони діти Kate's mother and Kate's father. Так, цієї сімейної пари. Mike is Polly's husband. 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 Нове слово. Husband. Husband. Чоловік. Майк. Він – чоловік тітки Полі. Угу. He is Kate's uncle. Він також є дядьком для Кейт. Так, тому що він є чоловіком її рідної тітки. Mike is Bill and Tom's uncle too. Майк також є дядьком і для Біла, і для Тома. Ну, так і є, тому що Кейт, Біл і Том, вони рідні брати і сестри. Так. Uncle Mike and Aunt Polly have got two sons, Tim and Eddie. У тітки Полі та дядька Майка є два сини, Eddie and Tim. Так, ось ці два хлопчики. They are Kate's cousins. They are Bill and Tom's cousins too. Вони двоюрідні брати для Кейт і для Біла з Томом. Розібралися з цим сімейним деревом, з цим чудовим сімейним деревом. And now let's do exercise 2, page 33. Давай з тобою зробимо вправу 2 на сторінці 33. Read and answer. Прочитай та дай відповідь за поданим зразком. Ну, давай з тобою проговоримо про зв'язки людей в родині. І так, who is Tim, наприклад. Так, хто такий Tim? І у нас є така відповідь. Tim is grandma's grandson. Tim – онук для бабусі. Так? He is Aunt Polly's son. Він є сином для тітки Полі. Tim is Eddie's brother. Tim – брат Еді. І також ще Tim для Кейт – двоюрідний. Tim is Kate's cousin. Ну, давай з тобою, наприклад, проговоримо про Kate's mother. Так? Маму Кейт. Who is Kate's mother? Хто вона для усіх? Так, давай з тобою встановимо її родинні зв'язки. І так, Kate's mother is grandpa's and grandma's daughter. Kate's mother is Kate's father's wife. Вона дружина для тата Кейт. Kate's mother is a sister for Aunt Polly. Kate's mother is
Aunt Polly's sister. Kate's mother, мама Kate, для, хто вона для Тіма та для Еді? Ну, наприклад, для Тіма. Kate's mother is Tim's aunt. Kate's mother також є мамою для Тома, наприклад. Kate's mother is Tom's mother too. За таким зразком розкажи про родинні зв'язки між всіма цими людьми. Переходимо до вправи 3 на сторінці 33. Point, ask and answer in pairs. Показуйте, запитуйте та відповідайте в парах. Наприклад, who is this? Хто це? This is Kate's grandpa. Поїхали. Who is this? Хто це? This is Kate's grandma. Who is this? This is grandma's daughter. Who is this? Хто це? This is Aunt Polly's husband. Чоловік. Who is this? This is grandpa's grandson. Це онук для дідуся. Усі слова давай ще раз, які були у нас нові на уроці, повторимо. І так, працюючи з текстом про родинне дерево, у нас виявилися нові слова, які необхідно теж записати до нашого робочого зошиту та вивчити. Grandparents. Дідусь і бабуся. Одним словом, називаються grandparents. Granddaughter. Онучка. Grandson. Онук. Grandchildren. Онуки. І хлопчик, і дівчинка може бути. Одним словом, називається grandchildren. Wife. Дружина. Wife. Дружина. Husband. Чоловік. Husband. Чоловік. Повернемося до тих слів, які у нас були на початку уроку. І також їх запишемо і вивчимо. Grandpa – дідусь. Grandma – бабуся. Dad – ласкаво від father. Тато. Mommy – mother – мама. Brother – брат. Sister – сестра. Uncle – дядько. Auntie або aunt – тітка. Daughter – дочка, son – син, cousin – двоюрідний, children – діти. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Вчи слова на наступний урок. See you later. Bye!